Увагу приділяють навчальному закладу вчителю першому вчителю цієї професії. І ми розпочали спочатку, щоб створити умови візуальні, матеріально-технічні для учня. Ну і зрозуміло, підбір кадрів – це теж дуже велика увага. Саме реформа, ця реформа, яка сьогодні стартує, я так думаю, що вона очевидно відрізняється від інших реформ, адже ми вже декілька з вами реформ розпочинали. Там, значить, було націлено все на те, щоб чи збільшити термін навчання, чи програми якось удосконалити. Як я розумію на сьогодні, реформа сьогоднішнього дня, вона направлена на удосконалення роботи саме вчителя. Вчитель є центральною фігурою реформи освіти сьогодні. І тому один ще такий напрямок роботи керівника – це робота пункт самоосвіті, це робота, робота над тим, щоб вчитель як можна більше розвивався, удосконалювався, приймав участь у різноманітних конкурсах і на сьогоднішній день, щоб людина розвивалася в освіті. Тетяна Рівна, чому забралася цей кабінет? Ну, по-перше, ви бачите, що кабінет – сучасний кабінет, який має все те, що необхідне, мінімально необхідне, що повинно мати і вже в новій українській школі. У нас такі кабінети початкової школи всі. Тобто вони у нас просторі, вони мають таку площу, яка дозволяє бути і ігрові, ігрова зона є, не зона, а ділянка, чи центр. Тобто це є і використання, і одним із таких ще проєктів, які я зразу зрозуміла, що треба, це матеріально-технічне забезпечення і інформаційне-комунікаційне забезпечення. Тобто ми на самих перших порах навіть на другий план ставили поміняти парту, там кришку і так далі, а усі кабінети, майже усі кабінети початкової школи є проєктор, екран, це те мінімальне, що сьогодні, це зрозуміло вже вчорашній день, але не в усіх школах є ця техніка в кожному кабінеті. У нас в кожному кабінеті початкової школи така техніка є, і вчителі можуть працювати. Ну і зрозуміло, коли ми цю техніку поставили, Тетяна Ігорівна сама робить ці роботи проєктні, коли ми хотіли розпочати цю програму «Інтервент», у нас трошечки батьки нас не підтримали, тому що це зрозуміло за кошти батьків, то Тетяна Рівна сама розпочала, вона була на цих курсах, була на семінарах, і до кожного уроку готує свої презентації, свої проєкти готує, і Тетяна Рівна є переможець конкурсу і кабінету, по-перше, по своєму оснащенню кабінету, і по конкурсу ІКТ має перемогу. Цей кабінет взяв гран-при позаминулого року кабінету початкового навчання. Тетяна Рівна багато років педагогічного об'єднання, вчителя десь має свої напрацювання. Трошечки розкажіть, будь ласка. Це я просто хотіла зразу знайти, бо тільки вчора працювала над цим. У нас незабаром буде, працюємо в першому класі, незабаром буде свято по парям, прощавай по парку. І вчора тільки відбувала презентацію, яка буде йти під час того, як в нас буде в актовій залі відбуватися свято у парям. Без сучасної техніки вже свою роботу я не уявляю. Це дуже допомагає і вчителю, як на уроках, так на виховних годинах, так і на батьківських зборах. З цим працюю дуже давно, як ви чули, як говорили, люди на виховні. Це мої діти, мої учні, мої першачки. Скільки ваших? 36. У нас в цьому році 5 класів, в минулому 6 класів, на наступний рік 5 класів. Але ви розумієте, що розпочинає робота нова українська школа, мені мало чого треба доробити, щоб задовольнити вимоги елементарно нової української школи.
Тобто кабінети підготовлені, є парти. Зрозуміло, хочемо одномісні парти, але я думаю, що за цими партами можна ще знаходитись. І куточок є санітарний, гігієнічний куточок, і є техніка. Зрозуміло, що ми вже хочемо інтерактивні дошки. У нас тут тільки дві інтерактивні дошки у фізики, у кабінеті фізики, в кабінеті інформатики, але така техніка, ну, така елементарна техніка є. Це у нас мінклас стоїться, ми до свята, у нас буде Баба Яга, це реквізити стоять, щоб ви не подумали, що це у нас сучасна техніка, і прибираємо за допомогою мінклану, це так, шукуючи. Ну, ви бачите, що ми працюємо на початковій школі над створенням проєктів, ви бачите стенди, які динамічні є. Наші дитини розробляли проєкт, дякуємо батькам за допомогу, як економно використовувати воду в повсякденному житті. Раніше у нас тут були досягнення, можна було всіх учнів подивитися, але зараз сучасно, що це є інформація, яка стосується тільки учнів, батьків і вчителя. Тому на кожну дитинку у вуликах, у нас немає в першому класі щоденників, ми не ведемо, але я завела вулики, в які в нас злітаються бджілочки. І от у кожного учня в своєму вулику є малюночок, площина якого розбита на квадрати. І дитинка за маленький успіх заохочуємо, в нас неуспішних дітей немає, кожна свої досягнення. За будь-який позитив, це і вміє приготуватися сам до уроку, і вміє відповідати, і так далі, і тому подібне. Навіть якщо в їдальні доїдає, щоб заохотити дитину їсти, дитинка за одну таку квіточку зафарбовує в своєму малюночку одну квіточку. І так дитина радіє своїм успіхом, розумієте, навчаючись у школі. Коли вона зафарбувала один малюночок, я її маленькі наклеїли другий, і таких малюнків в мене багато. Тобто створює позитив і вважаю, що кожну дитинку повинна довести до посильного успіху. Отак ми співпрацюємо. Також я дуже багато працюю над розвитком швидкості читання, навички читання. І от, це дуже добре розказувати про це. Але якщо хочете познайомитися з методикою, я поділюся. І вже у нас тут було Григорівно, діти мають отримати посвідчення водія, де вказано для особливих відміток установлено машиною керувати вміє, дорогу бачить, їздить якісно, без хумору. Категорія А, категорія Б відкриваються, підпис власника і так далі. Це ми з дітками читаємо не просто складові таблиці, а такі собі дороги, де мають перешкоди у вигляді букв. У кожної дитинки є машинка. І от ми в ігровій формі читаємо, рухаємося. Діти граються, навчаємо слуги. А вони самі не помічають, що читають дуже-дуже гарно. Хоча, Андрій Анатолійович, поки ви ще подумаєте, про що ви розкажете, значить, я хочу сказати, що проєктні технології. Значить, вам сьогодні розказують про Новопечерську школу. Справа в тому, що ми знаходимося, от зараз таки, ми закохалися в цю школу, ми розуміємо, що ця школа є центральною, яка показує, яка повинна бути нова українська школа. Ми розуміємо, що вона дуже дорого коштує для батьків, ця школа. І ви можете, я хочу, щоб ви в інтернет зайшли, подивились на сайт Новопечерської школи, ви просто ахнете, побачивши її зовнішній вигляд. Я прекрасно розумію, що безкоштовна така школа не може бути, але прагнути до цього потрібно. І ось якщо ви зайдете на сайт Новопечерської школи, ось я буквально вчора, я щоденно переглядую, тому що нам треба всім разом вчитися саме у цьому педагогічному натхненню, яке панує в цій школі, і ту енергію, яку випромінюють ці вчителі. До речі, вчора в нас була на освіторія, ви, напевно, знаєте, що це таке, і вони розказували про лайфхаки, і якщо у вас буде бажання, вони роздали нам, я тільки одну взяла, у нас було 140 вчителів всього міста, і кожному роздали, я тільки одну взяла, що на тих сайтах шукати оці всі онлайн-курси, онлайн їхні, і Юрій Гайдученко, який дуже часто в нас в школі буває, він проводить платні оці
курси по різним методикам, сучасним методикам викладання. Ми всі проходимо, я особисто, Тетяна Лівна, проходимо ці курси, тому що це за ці майбутнє, це вчителі майбутнього, вчителі-новатори. І